П'ятеро українських військових загинули, ще семеро отримали поранення, повідомили у Раді нацбезпеки і оборони України. У відомстві зауважили, диверсанти не мають нічого святого. Вони вбили лікарів, аби скористатися автомобілем швидкої під щастям. Медики якраз їхали надавати допомогу. Неподалік міста Щастя Луганської області наші військові знешкодили диверсійну групу бойовиків, що заїхали в місто на машині швидкої допомоги. Це було зроблено підступно, але під час бою було ліквідовано 5 терористів. На жаль, наші воїни також понесли втрати.